Рухливі активності, арт-терапія, майстер-класи відновлювалися та наповнювалися ресурсом у самому серці Карпат найменші учасники ретриту. Сподобалось малювати і робити усякі поділки. Сьогодні ми робили браслет і мені сподобалось, коли ми вчора робили квест. Майстер-класи, ось клас. І я собі знайшла кілька друзів. Для матерів малечі не менш важливо зберегти ментальне здоров'я, чим, власне, і займалися протягом 2 днів ретриту «Сила Карпат». Проблема насичена, ми задоволені, нам дуже весело. Зараз йдемо купатися, за це вам знову ж таки велика дяка. Крім спільних оздоровчих процедур, для матерів майстер-клас виготовлення аромасвічок. А ще займалися театротерапією, що стало новим цікавим досвідом. Тут відбувається перезавантаження. Тут відбувається відключення від реальностей сьогодення. Тут ми намагаємось не думати про трагічні події, які нас переслідують щодня. Намагаємось віднайти ресурс, який буде нас наповнювати, який буде давати сили, давати енергію, давати бажання жити, творити, розвиватись, підіймати нашу країну. У жіночому колі працювали з психологинею. Учасниці складали спільну казку, вивільняли негатив через справу із метафоричними асоціативними картами. Трішки себе розвантажити, можливо, в якійсь мірі перенестися в такий спокій, якусь безтурботність. Але з дітками я проводжу короткий такий, не знаю, це не майстер-клас, напевно, а це така зустріч в ігровій формі, де ми говоримо про емоції. Я відслідковую, що діти зараз дуже емоційно зрілі, можливо, в якійсь мірі трішки більше, ніж їм це потрібно, але вони такі класні. І також я додаю їм можливість в вільній грі звільнитися від тих емоцій, які зараз їх переповнюють. Для учасників ретриту зазвичай це 10 матерів та до 1,5 десятка дітей із числа ВПО, волонтерів та родин захисників. Усе безкоштовно. Вже ми провели 5 таких ретритів, тобто програма ретриту розрахована на 2 дні, тобто це вихідні дні. На базі рекреаційного комплексу на Ужгородщині також у нас були такі ретрити на Хущині. Запрошуємо мами з дітками, вони реєструються на нашій сторінці, відбувається відбір і потім безпосередньо вони запрошуються до участі. Програма ретритів розрахована на 2 дні і в програму включені різні активності, де би і мами, і дітки мали можливість і відновитися, і поспілкуватися. Тобто у нас є жіночі кола для мам, у нас є заняття з психологинею для мам, також є заняття для діток з психологом, арт-терапевтичні різні майстер-класи та різні активності анімаційні і квест-екскурсії, квести для діток якби відбуваються в межах цієї програми. Вже нам вдалося охопити 50 мам і понад 70 діток. Завершальний ретрит цієї осені попереду. Слідкуйте за анонсами на сторінці організації у соцмережах, щоб скористатися можливістю. Варто додати, весною стартуватиме ще одна серія відновлювальних ретритів.